У Житомирському гарнізоні першим хворим на COVID-19 виявився курсант військового інституту. Нині хлопець перебуває у шпиталі. Ті, хто з ним контактував – в ізоляції. Щоб запобігти можливим викликам і загрозам здоров'ю особового складу, у навчальному закладі до стаціонарного ізолятора додали і польовий. Це дасть можливість при потребі відокремити невеликі групи людей. Ми зробили висновок, що дуже актуальним є ненаявність великого ізолятора з великою кількістю ліжкомість, а великої кількості невеликих приміщень з якомога меншою кількістю ліжкомість для того, щоб контактні курсанти, ці мікрогрупи курсантів, не могли контактувати між собою на протязі всього режиму обсервації, а це 14 діб. Розгорнуті намети автономні, розраховані на групи з 5-6 осіб. Перебуваючи в ізоляції, тут можна навіть дистанційно навчатися. Тут створені умови для більш-менш комфортного здійснення обсервації на протязі 14 діб невеликої групи курсантів. Перевірив умови табору і керівник Житомирського шпиталю, де нині проходять лікування хворі на COVID-19. 6 військовослужбовців на сьогоднішній день, які знаходяться на стаціонарному лікуванні у інфекційному відділенні Житомирського військового госпіталю. Зразу хочу сказати, що стан здоров'я всіх 6 хворих, він задовільний. Четверо з них вже готуються до виписки, два ще будуть продовжувати лікування. Проведена велика кількість превентивних заходів. Це в першу чергу створення ізоляторів в кожній військовій частині. Сьогодні ми якраз спостерігаємо досвід нашого військового інституту про створення таких умов для військовослужбовців. Я думаю, в будь-якому випадку це є досвід позитивний, і він може спостерігатись і як приклад для інших військових навчальних закладах або військових частин. Тим часом на територію табору проходить підготовка курсантів інституту, які за кілька місяців стануть офіцерами Збройних сил. Ми маємо змогу провести ще практичні заняття для курсантів-випускників цього року, які через декілька місяців прийдуть у війська і, скоріш за все, зіткнуться ще із проблемою карантинних заходів. Тому для них проводяться практичні заняття на місцевості, як облаштовуються місця ізоляції, обсервації, що вони повинні в ці місця включати обов'язково. А вони повинні в першу чергу доводити і розказувати своїм майбутнім підлеглим, як повинно це розгортатися, які повинні вживатися заходи. А в першу чергу доводити їм, що особиста дисциплінованість, самовіддача, вживання засобів самогігієни приведе до того, що люди збережуть своє здоров'я і своїх оточуючих. Не факт, що ця хвороба закінчиться зараз або не прийде в майбутньому, тому нам необхідно знати, як розгортаються та влаштовуються обсервації подібні. В інституті сподіваються, що усе це знадобиться лише для тренування, то роблять все, аби уникнути поширення хвороби. Олександр Райковський, Тетяна Бернацька, Військове телебачення.